Прогноз погоди на неділю, 3 вересня. Схід сонця – 6 година 13 хвилин. Захід – 19 година 29 хвилин. Місяць у Водолії – 14 місячна доба. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 8,5 – у Миколаєві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – плюс 32 градуси – у 1985 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 3 вересня 2017 року в Миколаєві та області очікується ясна погода, без опадів. Вітер південний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 49%. В Миколаєві нічна температура – плюс 15 градусів, а в день – плюс 27 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 14 до 20 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 22-30 градусів вище нуля.